Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні говоримо про Василіанський період в історії Почаївської лаври з кандидатом історичних наук, науковим співробітником Інституту історії церкви Українського католицького університету Володимиром Морозом. Це вже третє наше інтерв'ю про історію Почаївської лаври. Попередні ви можете переглянути за посиланням у описі. Отож, пане Володимир, розкажіть, будь ласка, хто такі василіани і як вони отримали в користування Почаївську лавру? Вони не отримували цей монастир. Властиво, Василіянське монашество – це і є те українське давнє монашество ще з давніх часів, княжих часів. Просто його називали Василіянським, тому що воно дотримувало, в корені його правил лежать ті настанови святого Василія Великого, які він давав ченцям. Василіяни – це є чин греко-католицької церкви. Річ у тому, що здавна єпископами були Київської митрополії, митрополитами, там навіть було прописано письмово, монахи Василіянського чину. Унійним той монастир, коли став, то є 1711-12 роки. Він став унійним завдяки значно ширшим процесам. Уже в 1670-х роках були в Почаєві ченці, почаївські ченці, які були за унійну церкву, а були які проти унійної церкви. В 1693 році був навіть так званий бунт почаївський, коли ті монахи, які були проти унії, унія що? Ідея єдності церкви. Унія – це союз. Вже тоді, в 1693 році, під час цього почаївського бунту, монахи, які були проти унійної ідеї, підняли таке повстання своєрідне, воно було зі зброєю навіть, вони зв'язали ігумена, вони зв'язали кількох інших ченців, які були за унію. Коли прийшла єпископська комісія з Луцька від єпископа Шумлянського, то ці ченці закрили ворота і навіть стріляли з пещалів і гармат по комісії. Один з них злякався, що це ми таке робимо, і відкрив вночі таємно двері для комісії, і цей бунт покарали. Ченців розіслали по інших монастирях, декого суспендували навіть з священства. Потім, коли монастир розвивався, то настали дуже буремні часи, настала Північна війна. За деякий час до її початку єпископ Шумлянський помер. Його адміністратором тої єпархії став його брат Йосиф Шумлянський. Але Волинське середовище на соборі церковному обрало свого кандидата, що природньо, на єпископа. В Україні була давня така традиція, що по смерті єпископа на соборі єпархії шляхта, духовенство обирають кандидата, якого мають номінувати. Його номінували зазвичай. Цим кандидатом від Волині став колишній суддя Гроцький Дмитро. Він живе в монашестві Дівнісій Жабокрицький. Але на нього почали полювання. В ніч з 16 на 17 грудня російські війська, які були тут присутні, не в Галичині, а на Волині, оточили Луцький замок, керував ними Гулевич, і вони викрали єпископа. Повезли його в Дубно. Через Дубно вони його повезли до Києва під наругою великою. Вони намовили якусь шляхтянку, яка би так кричала, що він до неї чіплявся. Вони його били. Російський конвоїр, капітан, здається, в чині, намовив Жабокрицького, що він його звільнить тихенько, якщо той через підставну особу перепише на нього всі свої родові маєтки, а Жабокрицький був шляхтич. Жабокрицький підписав, а той не звільнив. Коли Жабокрицький, єпископ, просив його та звільніть, той його бив. Потім в Києві Жабокрицького бив російський капітан Голіцин. Його не звільнили, його завезли до Москви. Там його пробував навертати в російське православ'я особисто цар Петро І. Коли той не погоджувався, то його теж бив. І так Жабокрицький і помер. І от ця ситуація з Жабокрицьким для Почаївського монастиря стала, як і для всієї Волині, шоком. Почаївський монастир, який вагався, на відміну від багатьох інших монастирів, наприклад, Білостоцький біля Луцька монастир, зразу перейшов в унійну церкву з Жабокрицьким. Властиво вернувся, бо Луцький єпископ був одним з творців
Берестейської унії. А Почаївський вагався. Ця ситуація стала настільки драстичною, шоковою для Волині, для всієї Речі Посполитої. І поведінка царя Петра І, який особисто вбивав Василіян в Полоцьку, сімох замордував. Він п'яним увірвався на вечірню і рубав людей. Ну, таке. Потім він на захід виправдовувався, да я по п'яні. Також цар в той період казав, що він вполює особисто київського митрополита Лева Зеленського, Слюбича Зеленського. Він казав, не буду цар, якщо я його не повішаю. Київський митрополит, знов-таки, змушений був теж тікати. От бачите, яка була гнітюча і страшна ситуація. Почаївський монастир, дивлячись на це все, написав лист до Риму. Ми хочемо бути в унійній церкві. Говорити про те, що Василіяни приходили в Почаївський монастир, чи, як дехто говорив, пробував говорити, захоплювали його, це неправда. І відтоді, від 1712 року, монастир був стабільно унійним. І настала, можна впевнено говорити, золота доба його розвитку. Розкажіть, будь ласка, про основні досягнення Василіян в розбудові Почаївської лаври. Передусім, треба сказати про Почаївську ікону. Почаївська ікона Матері Божої за Василіян єднала всю Україну. Йшли паломники не тільки унійні, тобто греко-католицькі, православні теж йшли. Всіх допускали. 8 вересня 1773 року її коронували. Друге досягнення Василіян – це є Почаївська друкарня Василіянська. Біля її витоків стоїть такий жертовний єпископ, а перед тим настоятель монастиря архімандрит Теодозій Любенецький-Рудницький. І ця друкарня видала за трохи більше як 100 років, трохи більше як 600 книг. Це все Василіянська спадщина, яку тепер найбільше досліджують вчені різних країн. Василіяни в Почаєві видавали книги і мовою, наближеною до народної, тою простою мовою. Ще до Енеїди на цьому полі працювали наші ченці. І про це тепер багато теж пишуть і переосмислюють корені українського відродження. Третє, що я би хотів відзначити, це розбудова архітектурного комплексу. Ініціатива виходила від Василіян. Вони знайшли великого помічника, фундатора, в особі Миколи Василя Потоцького. І він був староста богославський, канівський, відомий з фольклору навіть українського, пан Каньовський. Про нього є народні пісні. І завдяки щедрій допомозі Потоцького, який водночас і стежив за тим, щоб комплекс розбудовували якнайкраще в архітектурному плані, він залучав найліпших фахівців. В 1770-94-му постав той Успенський собор і той монастирський комплекс, монастирська будова, яку ми бачимо тепер. Після третього поділу Речі Посполитої монастир опинився в складі Російської імперії. Російська система звернула увагу зразу на цей монастир, але унійна церква була сильною, її підточували поступово. Під приводом повстання польського 1831 року від Василіян відібрали цей монастир. Яким був цей процес? Як це відбувалося? І які були передумови цьому? Їх звинуватили в державній зраді, тобто підтримці польського повстання, і в розтраті майна. Типові звинувачення царської Росії і типові звинувачення в Радянському Союзі. Будь-яку опозицію трактували і тлумачили, інкримінували їй кримінальні злочини. Частину монахів репресували з огляду на ці звинувачення. Частині монахів наказали просто піти, не забираючи з собою нічого. А Почаїв? До межі 19-20 століть він став осередком чорносотенства російського, яке заперечувало саме існування українського народу. Там Почаївський листок видавали, в якому православ'я, самодержав'я, народність, а українців нема. Зараз бачимо заяви від греко-католиків, і, зокрема, від глави церкви Святослава Шевчука, про те, що вони хотіли би мати право молитися у Почаївській лаврі. Ця лавра – це є велика загальнодержавна народна святиня. І очевидно, що з цим монастирем, з цією чудотворною іконою пов'язана історія нашої церкви. Враховуючи все, що ми сьогодні з вами обговорили, чи має це історичні підстави? Так, це має великі історичні підстави, і церква, яка розбудовувала той Почаїв, до
розмірів національного, загальнонаціонального надбання. Та церква має право бути в Почаєві. І це не є, це не був би жоден акт, спрямований проти когось, але це був би великий акт, який би показував, що ми будуємо справедливу державу, що ми шануємо людську гідність і шануємо внесок тих, хто працював для того, щоб ми були Україною. На служіння у Почаєвській лаврі претендує і Православна церква України. Скажіть, будь ласка, тернопільська релігієзнавиця Елла Бистрицька висловила думку, що і греко-католики, і православні можуть одночасно служити в лаврі. Яка ваша думка з цього приводу? Чи моя можуть? Думка така, що сам принцип лаври, так? Сам принцип лаври такий, що там є кілька і церков, і осередків монашів. Це великий монастир. Там є кілька церков. Будь ласка. Тобто, я як історик не бачу якихось перешкод до цього. Я бачу право відновлення історичної справедливості. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися сьогодні із кандидатом історичних наук, науковим співробітником Інституту історії Церкви Українського католицького університету Володимиром Морозом.